Господь з вами. І з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус і Його учні були в дорозі. І коли вони йшли, один сказав Йому: «Я піду за Тобою, куди тільки Ти підеш». Та Ісус відповів Йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні – гнізда. Син же людський не має де голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Дорогі улюблені в Христі, любні сестри законні, монахині, кохані Божі діти, задаємо собі питання, що Ісус мав на увазі, коли в такий прямий спосіб суперечив людям, які хотіли справді піти за ним. Так можемо собі уявити ситуацію, коли йде Ісус з учнями, і тут хтось підходить і каже: «Я хочу йти за тобою», потім інший: «Я теж хочу йти за тобою», потім ще інший: «Господи, мене візьми з собою». І Ісус, замість того, щоб їх пригорнути, забрати, покликати, навіть написано, що одного з них він сам кликав: «Іди за мною», то Євангелія сьогодні описує, що Ісус якби відкидає їх і стримує від такого рішення. Але що мав на увазі Ісус? Наприклад, візьмемо цей факт, коли один чоловік каже: «Я хочу піти раніше похоронити своїх рідних, а потім піти за тобою». Тобто, з одної сторони, дуже добра думка, бо хотів забезпечити своїм батькам старість, вмирання щасливе при дітях, щоб не були самотні, осамітнені, і потім піти і проголосити Боже царство. А з другої сторони, можемо побачити дуже великий негатив в цьому, тому що він коли би пішов, то насправді би їх похоронив. А Ісус каже, так би іншими словами можемо тут пояснити, що «залиши, хай живуть, ти йди за мною, а я буду ними опікуватися. Вони не мусять вмирати, щоб ти йшов за мною. Не мусить вмирати батько чи матір, якщо хтось йде вчитися на священника, чи в монастир стати монахинею, чи хтось виходить заміж, чи одружується. Не мусить в цей день вмирати хтось з батьків, бо нібито вони перешкоджають в цьому покликанні. Правда є така, що коли ми виходимо з дому, чи, скажімо, коли діти опускають батьківський дім, то сам Ісус приходить на місце дітей і опікується цими людьми, батьками. Ісус якби хотів сказати власне цьому чоловікові, що залиши для мене опіку над батьками, я ними займусь. Іншого він кличе сам: «Піди за мною». І каже, власне, що я хочу спочатку попрощатися зі своїми домашніми. Ісус теж каже: «Не мусиш прощатись, тому що я тебе не відриваю від них, не краду. Це не мусить бути якийсь прощальний день чи прощальний вечір. Ти завжди будеш їхній чи їхня, але коли я тебе кличу до праці на ниві Божій, то старайся робити все так, якби ти про нічого не думав. Про ніщо, тому що я буду думати за твоїх рідних, за твою сім'ю». І каже Ісус: «Жодний, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться до Божого царства». Чому, власне, так собі задумуємось, Ісус говорить про землю? Чому не сказав про якусь іншу справу? Чи столярку, чи ремонт автомобілів, чи будівництво будинків? Чому, власне, про землю?
Відповідь тут може бути дуже проста. Коли Бог сотворив людину, сказав Адамові, що ти будеш управляти землю. Це було перше завдання людини, перша праця. Не було там швейних машин, не було в небі якісь ательє, ремонту телевізорів і так далі. Була земля. І те, що є натуральне, людське, це є управляти землю, дбати про цю землю. Так як один священник колись розповідав в проповіді, що не використовуй землю, але люби землю. Ісус сказав, будь управителем, тобто дбай про землю. І каже Ісус тут цей приклад. Кожен, хто робить цю справу людську, таку, яку Бог дав людині, але озирається, якби не довіряє, хоче перевірити, чи ця праця добра, чи ні, тобто не вкладає своє серце в такий спосіб в цю справу, що він має сумніви. Якщо хтось озирається, то має сумнів, вагається, чи він добре робить. А якщо людина все використовує, і розум, і серце, і здібності, і старання свої, і час для того, щоб зробити свою працю доброю, то навіть самі по собі бачимо, що ми не озираємося так часто назад, хіба що хочемо тільки подивитись, чи це насправді якийсь відрізок часу був добрий. Це можна дуже гарно показати на прикладі водіїв, коли вони їдуть автомобілем, і як хтось боїться, щоб часом не нарушити якісь правила, чи він правильно зробив, дуже часто озираються по зеркалах, чи когось неправильно там обігнав, чи немає міліціонерів, чи він добре проїхав, чи не проїхав повороту, який потрібний йому. Але людина, котра знає дорогу, котра знає правила, не так часто озирається назад, є впевнена, що це зробила добре. І тому Ісус каже, хто приклав руку на плуг і озирається, не годиться для Божого царства, тому що в Божому царстві сам Господь буде нам услуговувати, і ми вже не будемо мусили дивитися, чи ми добре робимо, чи ні. І так само, коли на початку сьогодні читаємо Євангелію, що хтось сказав, я піду за тобою, куди тільки ти підеш. Ісус тут показує важливу річ. Людина має вільну волю. І каже, що навіть звіри, птахи, лисиці мають нори, птахи небесні гнізда. Тобто звіри, які живуть інстинктом, які є забезпечені природою через Бога, власне, вони навіть часом не мають такого забезпечення до кінця, як би потрібно. То що допіру людина, котра так часто відмовляється від Божого провидіння. Каже Ісус, що син людський не має де голови прихилити. Весь світ розташував Ісус, Господь Бог, тому що ми знаємо, що світ був створений Трійцею Святою. І каже Ісус, для всіх я, так можемо тут спарафразувати ці слова, для всіх я зібрав ці місця, повибирав найкращі ситуації. Найкращі гнізда для птахів, найкращі нори для лисиць. Але собі не можу знайти місця. Чи ти хочеш ти за мною в такі невигодні ситуації, в такі терпіння? Але Ісус не показує, що йти за ним – це завжди погано. Це завжди трудно, завжди погано в тому смислі, що невигідно по-людськи, жертовно. Це є теж великий привілей, це є теж Боже благословення, це є велике щастя. Але хотів Ісус якби перевірити, дає їм цей можливість цього моменту екзамену, чи ви не відмовитесь, якщо я скажу про труднощі. Тому що є і вигідно, є і теж трудно. І якщо ви не приймаєте труднощів, як можу вас покликати за собою? Ви не будете шанувати цього добра. Тому хочемо сьогодні навчитися справді дивитися правді в очі. І це є дуже важливо для нас, щоб ми усвідомили собі такі скриті речі, які не є заховані від нас і недоступні, якесь табу, але є таємничі. Ісус сьогодні відкриває нам ці справи і показує нам, щоб ми своїми очима побачили, усвідомили, як говорить про цих лисиць і птахів. Бо є такі речі, на які людина дивиться і не може розуміти, не може збагнути, в чому суть. І скажу таку коротесечку історію, як один чоловік хотів так якби навчити, виховати свого сина, що не все, що вони мають, хоча були людьми заможними,
жили в місті. Не все це є так легко вдається в житті. І завіз його до своїх знайомих в село, до людей, які жили бідно. Побули вони там пару днів. І каже батько до сина, як тобі це, сподобалось чи ні? І він каже, так, дуже. А що тебе вразило? І син каже, мене вразило те, що ми маємо високі мури біля нашого дому, а вони не мають огорожі, а мають багато друзів. Ми маємо якийсь участок, за який багато заплатили гроші, а вони мають широкі поля. Ми маємо гарні лампи, травник, маємо різні кущі такі декоративні, ці лампи освічують нам стежку, а для цих людей всі зірки на небі світять. І каже, я помітив одну річ, які ми насправді бідні. Цим людям служить сам Бог. Цим людям служить весь Всесвіт, вся природа. А ми все так маємо мало і ще мусили за це дуже багато заплатити грошей. І сьогодні ми теж хочемо побачити в цій Євангелії, наскільки ми є не то, що бідні, але в Богі. Чому? Тому що маємо все в Бога. Господь має все. Він є настільки багатий, що багатший від того, що нам дав. І може з нами цим поділитись. Тому кличе нас за собою і каже, не переживайте за тих, з ким маєте попрощатись, кого маєте похоронити. Не бійтеся про своє забезпечення. Тому що я навіть лисицям і птахам приготовив місце. Собі не приготовив, а для вас приготовив. І коли Ісус йшов на небо, то казав учням ці слова, що йду приготувати вам місце в небі. Якби так не було, що там є багато місця, я би вам сказав про це. І тому ми маємо впевненість, що Бог є добрий, що Бог вміє нагородити нас своїми благодаттями і просимо, щоб ми в своєму житті, своїми поступками, поведінкою могли справді доказувати і собі, і іншим людям, що є Бог, що варто для Бога жити, присвячуватись, віддавати йому свій час, своє серце, а також цим самим заохочувати інших до великої любові до Бога і ближнього. Амінь.